І ще один медзаклад Вінниччини став киснево-незалежним. Станцію встановили у Ладижинській міській лікарні. Кисень підтримує життя під час операції. При хронічних патологіях дихальних шляхів, в роботі терапевтичного відділення та допомагає швидше одужати пацієнтам із коронавірусом. У цій лікарні для них є 70 ковід-ліжок і майже половина заповнені хворими, більшість з яких дихають через маску або ж взагалі знаходяться в реанімації на СІПАП. Кисень у нас був завозний, єдиний постачальник-монополіст ДПР-газ, який постачав медичний кисень в Вінницькій області. Ми залежали тільки від них. Це вимагало і наявність пустої тари, і рук робочих, які мали ці балони перекидати, ну і відповідно і вартував він недешево. На сьогоднішній день ми повністю незалежні ні від кого. Остання закупівля була півтора місяці назад кисень. Новий кисневий генератор підключений до загальної мережі закладу та безперервно забезпечує киснем усі відділення Ладижинської міської лікарні. Коли станція працює на повну, потужність може видати 750 літрів кисню на хвилину. Голова облради В'ячеслав Соколовий переконаний, максимальна кількість лікарень на Вінниччині повинна бути киснево-незалежними. Кисень в процесі лікування коронавірусу – це чи не один із самих ефективних інструментів, коли хворі попадають в стаціонар. І в пікові періоди захворюваності ми спостерігали дефіцит кисню, тому кращого, як кисневі станції, немає. В Ладижині кисню вистачає, процес лікування йде за графіком. Потужний агрегат із видачі кисню працює також в Центрі інфекційних хвороб. Крім того, кисневі станції вже працюють у Гайсині, Жмеринці та інших містах. І процес їх встановлення продовжується.